Можна займати свої місця. Дякую, група прославлення, за цей час, за те, що ми можемо разом поклонятися Богу, прославляти Його. І сьогодні особливий день. Сьогодні день, коли ми в Домі Божому. Сьогодні день, коли ми перед лицем Господа. Ми зустрічаємося одне з одним, перебуваємо в єдності, в спілкуванні, в Слові Божому, в молитвах, в поклонінні, прославленні. Це найкращий час, який є взагалі посеред неділі в нашому житті. Це коли Церква Божа, вона збирається, вона стоїть, вона виконує свою функцію, вона росте. Дуже радує, що сьогодні так багато гостей в нас. Ми дуже раді вам. Почувайте себе комфортно. Ми хотіли би, щоб ви почували себе як вдома. І у нас буде зараз така частина, яка ми називаємо проповідь. Ми будемо говорити про те, що написано в Біблії, про Боже відкриття. І сьогодні мова буде йти про ті речі в житті християнина, які він абсолютно точно має право використовувати, але чомусь по деяким причинам це привілеї, це можливості, це подарунки, які ми можемо використовувати в своєму житті. І ви знаєте, дуже великою помилкою було би, якби людина мала великі можливості і ніколи не скористалася ними. Люди сьогодні в цьому світі, вони шукають можливості. Вони шукають зв'язки, вони шукають розвиток, вони шукають фінанси. Це непогано, все залежить від мотивації. Але ми вже з вами, діти Божі, маємо певні привілеї. Ми маємо вже певні зв'язки, ми маємо певні, такі, якщо хочете, бонуси, які записані в Слові Божому. І сьогодні в цьому світі ми не можемо цим не користуватись. В світі, який ми не знаємо, що буде завтра, і дедалі світ, він стає більш інтенсивним, ставки підвищуються, події розвиваються. І в цьому світі нам так потрібен хтось, хто може нас підтримати, хто стоїть за нашою спиною, хтось могутній, хтось сильний, хтось, до кого ми можемо звернутись в будь-який час. І в цьому світі ми не маємо, по-людськи, ми не маємо ніяких гарантій, що завтра не трапиться чогось жахливого. Ми не маємо гарантій, що з нашим здоров'ям все буде добре. Якщо ми молоді і думаємо, що з нашим здоров'ям все буде, все життя прекрасно, то не завжди так буває. Щось трапляється, щось відбувається, щось неочікуване. Можливо, приходить якась ситуація, можливо, приходить якась ситуація в сім'ї несподівана. І, знаєте, нам потрібен хтось. В світі цьому люди, вони звертаються дуже часто до психологів, особливо ця практика, вона більше розвинена в западних країнах або в Америці. В нас трошки менше, хоча вже є. І знаєте, і кожному з нас потрібна особистість, яка зможе нас прийняти такою, як, такими, як ми є. І дуже важливо, саме в критичних ситуаціях це нам допомагає. І чому так важливо знайти цю особистість? Для нас це Бог. І Бог – це не просто, знаєте, говорити в пустоту. Бог – це не просто сам з собою поспілкувався. Бог – це реальна особистість. І дуже багато з нас ми відчуваємо, як це працює, як працює молитва, коли ми приходимо стурбовані, коли ми приходимо, можливо, іноді розбиті, іноді радісні, не завжди все погано. Але в якому стані би ми не прийшли до Нього, якщо ми по-справжньому це робимо, то ми відчуваємо, що Він може забрати тягар. Ми відчуваємо, що ми виходимо з молитовної кімнати і ми відчуваємо мир, ми відчуваємо радість, ми відчуваємо, що все буде добре. Можливо, ще проблема не зникла, але
вже є віра, вже є надія. Сьогодні тема буде називатися «П'ять обітниць від Бога». П'ять обітниць від Бога. Обітниць від Бога набагато-набагато більше. Якби ми говорили про всі обітниці Бога, це, можливо, потрібно було б організувати такий марафон проповідей. Але сьогодні ми поговоримо лише про п'ять. Давайте поговоримо лише про п'ять обітниць Бога, які так потрібні для нас, без яких ми не можемо насправді вижити в цьому світі. Що обіцяє Бог? І чому ще важливо довіряти Богу? Тому що, знаєте, саме в кризових ситуаціях дуже важливо, хто буде нести відповідальність за результат. Якщо ми приймаємо рішення і при цьому молимося Богові, довіряємо Йому, то Він відповідальний. Він вже несе відповідальність. Вже не так тяжко нести цей тягар. І ви знаєте, що кожен має право бути вислуханим. Кожен має право, щоб його зрозуміли. Кожен має право. І кожен з нас має цю потребу. Відчувати себе потрібним. І ще хотів такий, знаєте, приклад навести, що один молодий чоловік, він, це було в Англії, він мав спадок, але він про нього не знав. Він виріс достатньо в такій, знаєте, бідноті і зводи в кінці з кінцями. І через деякий час до нього прийшли представники закону і сказали, що ви знаєте, що ваш дядько, можливо, ви не чули про його існування, тому що в нього була така дуже бурхлива історія життєва. І він зараз помер, але він залишив спадок. Ви його останній родич, якому він залишив спадок, який передається вам. І ви знаєте, що цей молодий чоловік, він все життя не усвідомлював, якими можливостями він керує, що він має. І коли він знав про це, то він дуже зрадів, його життя зовсім змінилося. На жаль, деякі християни, ми сьогодні маємо певні обітниці від Бога. Бог пообіцяв, що ми вже маємо це отримати. Але цього може не бути в нашому житті по якимось причинам. Сьогодні ми поговоримо про те, що це за обіцянки і як отримати те, що Бог обіцяє. Про п'ять обітниць від Бога. І перша обіцянка Бога, що говорить Бог нам, Він говорить: «Я тебе не покину». «Я тебе не покину». Євреям 13 глава 5-6 вірш, Євреям 13:5-6 написано: «Бо Він, Бог сказав, я тебе не покину і не відступлю від тебе». Тому ми відважуємося говорити: «Господь мені помічник, тож я не боятимусь. Що зробить мені людина?» Цікаво, що тут не сказано, що я збережу тебе від проблем. Тут не сказано, що ти все життя проживеш здоровим. Тут не сказано, що ти ніколи не будеш впадати в спокусу. Тут сказано, що я тебе не покину. І знаєте, що, в чому така прекрасність цього місця? Що Бог, розуміючи нас, розуміючи наші пороки, Він все одно не відвертається від нас. І для нас не так важливо, щоб все було добре в нашому житті, як більш важливо, щоб в любих випадках хтось був поруч, щоб була підтримка. Якщо важко, ми не одинокі. Щоб ми це відчували. І саме перше, що перша обіцянка, про яку ми говоримо, це сказав Бог нам: «Я тебе не покину». І є люди, які в своїх ситуаціях, вони відчувають себе покинутими, вони відчувають себе непотрібними. Іноді навіть люди, які вірять в Бога, це можуть бути християни. Ми можемо відчувати, що ми непотрібні. Ми можемо відчувати, що, можливо, нас не розуміють,
що, можливо, нас не сприймають такими, як ми є. І так би хотілося, щоб був хтось, хто сприйме мене таким, як я є на 100%. І в Слові Божому сказано, що говорить Бог, я тебе не покину і не відступлю від тебе. В той час, коли ми відступаємо від Бога, Він від нас не відступає. Дуже багато людей, вони живуть обманом від лукавого. Коли ми відступаємо від Бога, лукавий говорить, ти відступив від Бога, Бог відступив від тебе. Але в Слові Божому сказано, що він себе зректися не може. Він вірний. Він перебуває вірним. І якщо ми від нього відступаємо, це не означає, що він від нас відступає. Він чекає, і Божа благодать, вона має привести нас до покаяння. Друге, що обіцяє Бог? Ви знаєте, хотів би, щоб ці слова сьогодні, вони звучали і торкались нашого серця. Це слова любові, це слова, які Бог сказав в своєму слові по відношенню до нас. Це його відношення до нас. Це те, що він відчуває, це те, що він хоче нам передати. Це те, що ми маємо відчувати, що я потрібен. Можливо, є проблема, можливо, є хвороба. Але я відчуваю, що я не один. Друге, я тебе зцілю, заспокою. Я тебе зцілю, заспокою, говорить Бог. Матвія 11 глава, 28 вірш. Написано, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас. І саме цікаво, що перше, що він зробить, коли ми приходимо до нього зі своїм тягарем, обтяжені, тягарі. Тягарі можуть бути образ, те, з чим нам важко жити. Тягар може бути навіть, знаєте, така тривога, нерозуміння невідомості. Тягар може бути залежність. Тягар може бути гріх. Тягар може бути страхи. І Бог говорить, що я... Перше, він сказав, я заспокою тебе. Навіть не заберу, а заспокою. Тому що ми, як його діти, коли ми приходимо з тягарем, він нас тривожить, він нас бентежить, він нас обтяжує. І перше, що нам потрібно, це заспокоїтись. Це те, що може зробити тільки Бог. Ви знаєте, що ніхто в нашому житті не яка людина, навіть рідні. В Слові Божому сказано, що проклятий той, хто подумав, що людина – його надія. Всяка людина, яка... Всі люди, які оточують нас, вони не можуть бути фундаментом нашим, нашого здоров'я, нашого емоційного стану. Це неправильно, коли це залежить від них. І Бог говорить, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас. Пам'ятаю одну історію, коли сестра, вона покаялася одна, в неї було таке покаяння, знаєте, дуже щире, вона плакала. І коли вона прийшла до себе додому, її там оточувала сім'я людей, які не вірили в Бога, не сприймали це все, що вона прийшла до церкви. І знаєте, і вона почала дуже сильно молитись за них, але згодом вона зрозуміла, що вона занадто безсила, тому що вона сама має на них образи, сама має тягарі, сама має почати з себе. І перше, що ми повинні зробити для того, щоб звільнитися повністю, це віддати. Просто віддати. Іноді ми думаємо, що як це так я віддам? Я ж зробив скільки справ поганих. По-любому щось в житті має відбутися, якесь покарання мені, може колись пізніше. А це мені буде за то, а це буде за то, це буде за то. Знаєте, на сповіді багато людей, вони свої гріхи, вони відразу роблять таку собі діагностику і ставлять собі оцінку. Це в мене відбувається, мабуть, за те, що я тоді зробив або зробила. Я говорю, а ви тоді покаялись? Так. Так чому ви дозволили лукавому вас обманути, що Бог тоді вас не простив? Що Бог прощає, він ніколи не згадає більше. А ви згадуєте. І
Бог хоче нас заспокоїти. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас. І коли ця сестра, вона зіштовхнулася зі своїми особистими образами в сім'ї, що в неї було з чоловіком, знаєте, за роки накопилося багато різних ситуацій, багато таких твердинь, ми називаємо це. Те, що заважає просто бути в мирі, в спокої, любити своїх рідних, якісь ситуації, якісь образливі слова, якісь ситуації. І вона зрозуміла, що вона має перемагати спочатку ті ситуації, вона має віддати Богові все, що їй заважає. Все, що заважає їй спочатку полюбити їх. Тому що всі ми люди. І друге, що говорить, я тебе зцілю. Це в першу чергу, знаєте, духовне зцілення. І я думаю, що дуже багато і часто це буває і фізичне навіть зцілення. Навіть бувають ситуації, в яких наше фізичне зцілення, воно може залежати від духовного зцілення, від емоційного зцілення. Деякі проблеми, вони не можуть вирішитися медичними шляхами. Навіть я говорю зараз про більш такі емоційні ситуації, про ситуації, які пов'язані з тривогами, з спокоєм. Це може впливати на наше серце, це може впливати на наше здоров'я, це може впливати на травлення їжі, це може впливати на різні процеси в нашому організмі. І коли ми переживаємо, коли ми турбуємося про щось надмірно, то це забирає в нас здоров'я. І завдання лукавого, щоб ми турбувалися, щоб ми не віддали Богу. Він нас заспокоює, що це твоє, ти вже з цим живеш багато років. Але тоді давайте не вірити Слову Божому. По Слові Божому сказано, що я забуваю, Христос сказав. І в іншому місці написано, що Бог закинув собі за хребет всі гріхи. Це вони позаду нього. Він ніколи до них більше не повертається. Амінь. І третє, про що ми поговоримо, обітниця. Я потурбуюсь, говорить Бог. Я потурбуюсь. Псалом 22.1. Це Псалом Давида. 22.1. Псалом 22.1. Псалом Давида. Господь турбується про мене як пастир. Я ні в чому не матиму недостатку. Ні в чому означає буквально ні в чому. Господь турбується про своїх дітей, він дає їм все, що їм потрібно. Іноді ми не зовсім самі розуміємо, що нам потрібно. Нам може здаватися, що нам потрібно, щоб було саме так, як у когось. Тому що ми живемо в певному оточенні і оцінюємо себе з позиції цього оточення. Якщо ми маємо менше, то нам здається, що я вже не маю всього, що мені потрібно. Але сказано в Псалмі 22, глава, перший вірш, Господь турбується про мене як пастир, я ні в чому не матиму недостатку. І іноді наші переживання, вони пов'язані з тим, що ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде через місяць, і ми можемо про це переживати. Хоча переживання не вплине на ситуацію, яка буде попереду. І коли ми читаємо цей вірш, що Господь турбується про мене як пастир, я ні в чому не матиму недостатку, то ми, перечитуючи це місце писання, повторюючи його собі, ми можемо, знаєте, як рослина, яка пускає корінь, в Слові Божому пускає корінь. І ми починаємо вірити, ми починаємо відчувати радість, відчувати мир. З приводу тих ситуацій, які нас тривожать, вони нас уже так не лякають. Четверте, я пробачу тебе. 1 Івана 1:9. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Якось я спілкувався з однією людиною, яка має залежність, очевидно, достатньо. І так ми спілкувалися, сім'я його страждає від цієї залежності. І коли я запитав в нього, що з приводу твоїх дітей, що коли ти приходиш додому, вони бачать тебе в нетверезому стані. І, знаєте, це така була відкрита розмова, я міг говорити ці слова, я відчував. Але з іншої сторони, я побачив, що ця людина, вона не готова
розпрощатися з цією проблемою. Він сказав, а в мене немає залежності. Друзі його знають, що в нього залежність. Жінка його знає, що в нього залежність є. Людина, яка просто йде йому на зустріч, бачить його, розуміє, що в нього є залежність. А людина не визнає залежності. Тут сказано, що якщо ми визнаємо свої гріхи, і це крок, який зробити іноді важко, і ми можемо подивитися на людей, які не ходять там до церкви, да, що у них такі залежності, але в нас в церкві в кожного є свої гріхи, які нам некомфортно визнавати, з якими ми, можливо, вже звиклися. І ми вважаємо їх не такими поганими, як куриво, п'янка і так далі. Да? Хоча перед Богом немає різниці. Гріх, він є гріх. І він може зруйнувати наше життя, нашу сім'ю. І якщо немає проблеми, то немає і виходу з неї. Коли ми не визнаємо свою проблему, коли ми говоримо, ну це так собі, буває там у мене, але я це контролюю, то ми забираємо в себе можливість позбавитися від неї. Сказано, якщо ж ми визнаємо, визнати це, сказати, так, в мене це є, це проблема. Це те, що мене руйнує, це те, що руйнує мої відносини, це те, що руйнує мої перспективи в моєму житті, це те, що руйнує сім'ю мою. І коли ми визнаємо, то сказано, що він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи, очистити нас від усякої неправедності. Все, що нам потрібно зробити, це визнати. І з своєї сторони Бог він обіцяє. І що можна на клавіші вийти? Будемо останній пункт говорити і висновки. І на цьому будемо мати закінчення проповіді. І останнє, таке, знаєте, дуже-дуже важливе, можливо, найголовніше, що яка обітниця є серед цих п'яти, це що говорить нам Бог, він каже, я тебе воскрешу. Я тебе воскрешу. Івана 11:25 сказано, та Ісус їй сказав, я є воскресіння і життя. Хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити. Як розуміти це писання? Давайте ще раз. Та Ісус їй сказав, я є воскресіння і життя. Хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити. Що означає хоч і помре? Що це означає? Фізично, духовно. Для гріха помре. Які є варіанти? Фізично, правда? Ми, живучи на цій землі, будемо чесними з собою, ми дуже сильно орієнтовані на цей світ. Ніби ми тут будемо жити вічно. Ми дуже сильно орієнтовані, тому що нічого іншого ми не бачили. Тут нам все знайомо, плюс-мінус. А на небесах ми не знаємо, що там буде. Але для Христа те, що відбувається на землі, це лише маленька підготовка до того великого, що буде на небі. І Христос говорить, я є воскресіння і життя, хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити. Але я вам хочу ще дещо сказати, що ми можемо воскреснути вже будучи на цій землі. Тому що воскресіння – це не просто якийсь, знаєте, процес, який відбувається після смерті. Воскресіння – це те, що відбувається з нашою душею, з нашим духом. Якщо ми не маємо впевненості в тому, що ми спасенні, якщо ми не маємо впевненості, що завтра, якщо, не дай Бог, щось трапиться, ми попадемо на небо, то нам потрібно дуже сильно замислитися, дуже сильно подумати ретельно над своїм життям, чому в нас немає цієї впевненості, що нам заважає відчути повну радість спасіння, повний мир. І, як сказав Христос, хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити. Тобто сьогодні ми вже можемо воскреснути. Сьогодні ми вже можемо померти для гріха, це означає померти для смерті фізичної. Тому що сказано, що хто йде до мене, говорить Бог, він не помирає, але переходить. Ми не бачимо смерті, християни. Це одна із обіцянок Бога. Але сьогодні на цій землі ми вже можемо отримати цей мир, ми вже можемо отримати свідоцтво того, що ми
будемо з ним в вічності. Ми вже можемо отримати, ви знаєте, це відчуття радості, радості спасіння. Саме більше, що може принести нам радість, це усвідомлення того, що ми спасенні. Але це все, знаєте, не так просто. Перше, потрібно розібратися зі своїми тривогами. Потрібно віддати все Богові. Як саме перше, нам потрібно послухати, що говорить нам Господь. Він говорить, що я тебе не покину. Це означає, що нам не потрібно тепер уже покладатися на людей, знову наступати на одні ті самі граблі. Нам не потрібно, знаєте, з іншої сторони можна стати людиною, яка не довіряє нікому, яка закрила своє серце. Це теж неправильно. Тому ми маємо відкрити своє серце Богу, який сказав, я тебе не покину і не відступлю від тебе. Господь мені помічник, тож я не боятимусь, що зробить мені людина. І друге, що ми можемо зробити, це прийняти цей спокій. Іноді ми самі не даємо можливості Богові, який хоче забрати нашу тривогу, ми її не віддаємо. Тому що це іноді комфортно для нас. Це іноді те, що так нам знайомо, це, знаєте, алгоритми, по яким ми діємо. Якось проходить наш день, якось він починається, якось закінчується, ми про щось думаємо, щось викликає у нас тривоги. І десь це, як знаєте, такий, може бути іноді як наркотик, що вже хочеться про щось таке подумати, взнати якісь такі події, новини, запитати, що визиває тривогу в нашому серці. І потрібно прийняти Божий спокій, Боже зцілення по відношенню до нашої душі. Третє, як сказав Бог, я потурбуюсь. Це розуміння того, що я все віддаю в руки Бога. Всі свої справи, своє здоров'я. Він Бог. Як Він захоче, хай так зробить. Недавно було свідоцтво на наставництві. Сестра розповідала, що вона одну ситуацію не могла вирішити, дуже за неї молилась і переживала. І ця ситуація, вона не вирішувалась. І коли, знаєте, ця сестра, вона вже просто втомилася переживати за цю ситуацію, вона сказала, що буде, то буде, я все віддаю в руки Бога. І вона сказала, я просто її відпустила, цю ситуацію. І каже, як тільки я це зробила, там буквально за короткий срок, це буквально недавно свідоцтво було, можливо, пару тижнів назад, ця ситуація, вона вирішилась. Це була складна ситуація, вона не могла просто по-людськи її вирішити. Потрібно було, щоб люди, від яких залежить те, що від неї не залежить, щоб вони приймали якісь рішення. І Бог, Він зробив це для неї. І так само в нашому житті бувають ситуації, коли ми не відпускаємо щось. Ми до чогось сильно приліпляємося, до якоїсь проблеми, до якоїсь речі. Чи, можливо, навіть до якоїсь людини. І Бог, Він говорить, віддай це мені, віддай це мені. Я хочу це поладити. Іноді ми боїмося віддавати Богу, бо ми думаємо, що Він зламає. Але Він хоче поладити. І Він сказав, я потурбуюсь. Четверте, я пробачу. Визнати. Мати сміливість, взяти відповідальність на себе і визнати. Для того, щоб ніколи більше ці речі, гріхи, якісь пороки наші не впливали на наше життя. Ніколи лукавий не міг нам диктувати, що між Богом і тобою є такі речі. І ми це тут також розуміли і не мали можливості з ним контакту. І п'яте, він говорить, я тебе воскрешу. І хтось сьогодні вже нуждається в воскресінні. Хтось вже живе фізично, але духовно. Це схоже на якесь виживання, на боротьбу. Це схоже на те, що не так мало бути. І сьогодні Бог, Він хоче принести нове життя. Воскресіння – це є нове життя. Це коли закінчується старе і приходить нове. Давайте ми встанемо для молитви. Я вірю, що в цьому залі є люди. Взагалі всі ми нуждаємося, принаймні в якихось цих пунктів так точно, щоб Бог нас обновив і в цих обітницях, які ми можемо використати. Ми, християни, ми можемо так і прожити 5 років, 10 років в ситуації, якій
Немає виходу в ситуації, в якій є місце тривогам, в ситуації, в якій є місце гріху, в ситуації, в якій є місце переживанням, в ситуації, в якій є місце те, що не має бути в нашому житті. Але сьогодні, саме улюблене слово Біблії сьогодні, саме улюблене слово лукавого завтра, або в майбутньому, да? Сьогодні день спасіння. Сьогодні день воскресіння. Сьогодні неділя. І ми будемо молитися. Комусь потрібно було, знаєте, почути ці слова. Комусь саме в серце Бог хотів сказати ці слова. Бог звертається і хоче нас пробачити, хоче потурбуватись про нас, хоче нас заспокоїти, зцілити. І Він пообіцяв, що ніколи нас не покине. Давайте ми помолимося за ті ситуації в нашому житті, навіть якщо ми віддали своє серце Богу. Є ситуації певні, які нам тяжко віддати. Є ситуації, які викликають в нас роздуми, займають наш час. Я маю на увазі переживання, я маю на увазі тривогу виникають. І те, що не дає нам в повній мірі насолоджуватися тим, що нам дає Бог, це спасіння. Давайте помолимося за ті сфери нашого життя, які ми не зовсім або ще не віддали нашому Богу, щоб Бог допоміг нам це зробити. Навіть якщо ми не знаємо, як це зробити, навіть якщо наше серце не готове це зробити, принаймні, якщо ми захочемо це зробити, ми можемо про це просити. Давайте в цій молитві зараз це зробимо. Господь Бог, ми вдячні Тобі за благодать і милість Твою, за те, що Ти, Господь, нас до цього часу ведеш, оберігаєш, охороняєш. Боже святий, Ти бачиш і знаєш кожну ситуацію, вона абсолютно унікальна, Господь, але не одна із цих ситуацій, вона не скрита від Тебе. Все перед очима Твої, Ти вникаєш в думки, Ти, Господь, той, хто порівнює серця. Боже, в Тебе вся влада і сила, Ти можеш забрати, Ти можеш віддати, і Ти хочеш забрати, Господи, всі сьогоднішні тягарі. Ти хочеш ті обіцянки, які Ти дав, Ти не просто так їх сказав. Ти маєш бажання нас заспокоїти, зцілити, обійняти, Господь, воскресити. І сьогодні допоможи нам зробити свою частину. Допоможи нам віддати те, що важко. Допоможи нам, Господь, сьогодні, Боже, піти іншими з цього місця, Господи, зміненими, для того, щоб, Боже, ніщо не впливало на нас, Господь Боже, щоб ніщо не мучило нас, щоб, Господь Боже, тільки Твій мир, Твоя радість, Твоє слово було в нашому серці, Господь. Ми славимо Тебе. Амінь.